потрібно приймати замість ванни душ. Це нам допоможе скоротити в тиждень до 400 літрів води. Так само, коли ви чистите зуби, ви можете набрати в склянку води або ж просто закривати кран, коли він в той момент, коли він не потрібен. Далі, навіть такий, ну, можливо, смішний приклад, коли ми можемо поставити в зливний бачок літрову пляшку води, і тим самим при кожному змиванні ми будемо економити мінус літру води.